Спецназівець Василь Дідук 20 місяців прослужив в Афганістані. Був двічі поранений і контужений. З початком війни на Донбасі пішов у військкомат. Хотів взяти участь у бойових діях, незважаючи на стан здоров'я. В офіцерському відділі, третьому відділі нашого воєнкомату сказали, що, несмотря на болячки, які у вас є, якщо ви пожелаєте, ми вас візьмемо з удовольствием опять служити. Я говорю, так я вже согласен, дайте мені якусь должность при воєнкоматі або при учебному центрі, я готовий передавати свій опит молодому поколінню. Ну, коли ви потрібні будете, ми вас позовемо. Ось такий розмов був, все. І досі не покликали. Тож Василь Миколаєвич ділиться досвідом у школах. А ще пише пісні. Грати на гітарі навчився на службі. «Афганський вітер» – фестиваль кожен рік. В цьому році, якщо все складеться добре, буде 20-й юбілейний фестиваль. Прикордонник В'ячеслав Грек служив у мотострілковому підрозділі. Ділиться, дуже боляче усвідомлювати, що наразі частина ветеранів воюють на боці Росії. Ті, з ким вони були в одному окопі, вони повинні були друг друга знищувати. Ребята, це страшно. На сьогоднішній день ті події, які творяться у нас на Донбасі, це одна з самих подлих і жорстоких воєн. Пан В'ячеслав вважає, що воїни Афганістану перш за все виконували свій солдатський та конституційний обов'язок. І люди, які наразі засуджують їхню участь у війні, цього не можуть зрозуміти. Нас можуть обсудити тільки той, хто там був, той, хто це дійсно спробував на собі, осознав. У 10-річній війні в Афганістані загинуло близько 3 тисяч українців. Їх та інших воїнів-інтернаціоналістів вшанували у Дніпрі на церемонії покладання квітів біля монументу «Вибух пам'яті». Я прошу об одному. Во-первых, мира, добра всем тем, кто выжил. Давайте чтить тех мальчишек, которые 18 лет призвались, не прятались за маму, за кефирчик и за скрипку, а выполнили свой долг. Георгій Марков, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.